Нині в області діє програма підтримки учасників АТО, яку обласна рада затвердила торік. Однак атовці вважають її далекою від ідеалу. В цій програмі, затвердженої в 2015 році, передбачені тільки якісь там дрібні соціальні виплати, які сьогодні робить держава. Але на наше бачення є дуже багато інших питань, які треба піднімати, включати в цю програму. І найперше питання, кажуть, яке треба врегулювати на рівні області, це реабілітація учасників АТО і фізична, і психологічна. На сьогоднішній день немає єдиного реабілітаційного центру для учасників АТО, а поїздки на лікування або на оздоровлення в санаторії, вони є короткотривалими. Для прикладу, можна сказати, що реабілітація одного учасника АТО з пошкодженням опорно-рухового апарату займає десь протязі року треба проходити реабілітацію. По програмі психологічної реабілітації від 3 до 5 років вона має проходити. Також вважають, треба зосередитися на питанні працевлаштування і навчання автовців, котрі часто, повертаючись зі сходу, не можуть знайти роботу. Повертаються, можливо, комусь треба знайти іншу роботу, да, якісь курси по підвищенню кваліфікації, якісь курси, бо багато людей, ті, особливо які поранені є, вони повернулися сюди на Хмельниччину і вони не знають, окрім того, що вони інваліди, але їх можна залучати до якоїсь роботи, да, просто їм треба надати певну кваліфікацію для того, щоб могли працювати. До того ж, до програми, на думку атовців, має внестися й наболіле питання щодо надання їм земельних ділянок. Отож, узгодивши між собою всі пункти і звівши їх в єдину комплексну програму, далі її подадуть на розгляд депутатів обласної ради для затвердження.